ігри на планшетах і телефонах, спілкувалися з природою, бігали босоніж та грали у дворах, били палкою кропиву, а замість соцмереж звіряли годинники для зустрічей з друзями. Спогади про таке дитинство гріють душу тим, хто народився у 20 столітті. Тоді дитячі роки проходили під гаслом «Вільні та щасливі». У той час, як сучасні діти блискавично освоюють складну техніку, телефонують бабусям скайпом і складають пазли на девайсах, ледь навчившись стояти на ногах. Яке дитинство без гаджетів пам'ятають дніпряни, запитаємо у них самих. Ну, за книгой, спортом занимались. Были игры разные, там, догонялки, казаки-разбойники. Грали, как и все дети 90-х років, звичайні игры на подвір'ї с, я не знаю, там, с якимись кульками, с якимись палками, еще с чимось. Була у вас якась улюблена гра, можливо? Резиночки, фішки. Прятки, казаки-разбойники. Попрыгать по гаражам, через ямки, в салочки, в резиночки. Было столько много игр. Это было детство. В детстве все замечательно, да, скажи? К нам приезжали эти, как его, артисты. И с России, и откуда только не приезжали. Во двор. Просто во двор. Просто на обыкновенной машине, на этом самом, на грузовике. Люди пели, танцевали. И мы были довольны, все были довольны. Сейчас такого нету. Мы собирались на углу, и мы играли все. До 10, до 9 вечера родители вышли и в жмурки, и в догонялки, и передача палочек. Ну, и те в то время игры были. Да. И родители даже не переживали, они вышли со двора, посмотрели, мы все вместе. Свет был, все было очень шикарно. Да, классно играли, играли в футбол. Велосипед, футбол, вулиця, все, що у нас було. Були гуртки безкоштовні, в які ми ходили з задоволенням. В школі був у нас хор, в школі в нас навіть була своя студія, називалася «Пролісок». Ми не сиділи в гаджетах, ми не сиділи, ми всі були на дворі, ми всі друг з другом розмовляли. Футбол, гаражі, поломані ноги, ключиці, все моє дитинство, от і все. Ну, на канал їздили, на велосипедах катались, тобто дуже багато всього було. Благодаря тому, що не було ні комп'ютерів, ні інтернету. Як ви вважаєте, таке дитинство щасливіше, ніж те, яке згадується? Звісно, ну, зараз люди гаджетизувалися.